Слава нації, вітаю на каналі Добрий Римбат. В ефірі я Сашко Добрий. І подякую пану Валентину з Харкова, який підтримав подарованими рукавами високого тиску. О, пане Валентине, мені ж треба були тільки рукави без оцих накінечників. Давайте я вам ці накінечники поверну, бо у мене їх, ну, штуки три лежить без діла. Бо ці штуки на бронетехніці не працюють. Вони, якщо не помиляюся, на М113 працюють, але у мене є їх три штуки, мені їх вистачить. Мені треба було тільки оці М10 Крок-1. Так, оці рукави високого тиску для змащення. Бо я, між іншого, готую серію відео, в яких планую покрити 100% точок змащення БМП. Зокрема, за допомогою ось цих рукавів високого тиску. Якісних, європейських, сучасних матеріалів. І, зокрема, гумово-технічних виробів. Пан Валентин, я знаю, багато допомагає іншим побратимам, зокрема, з 3-ї штурмової. Працюємо, панове, і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.